час спорту на ICTV. Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Два українські клуби зіграють цього року в груповому етапі Ліги чемпіонів УЄФА. Донецький «Шахтар» у вкрай драматичному поєдинку подолав останній раунд кваліфікації найпрестижнішого Єврокубка проти Монако. Після виїзної перемоги 1-0 «Шахтар» у Харкові намагався зіграти у тому ж стилі, втім навпаки провалив перший тайм і в результаті пропустив два голи від Бенедера. За рахунку 2-0 вже Монако проходив далі, тож гірникам необхідно було рятувати ситуацію. Всередині другого тайму Марлос відквитав один гол, але на більше в основний час господарів не вистачило 1-2. На щастя для «Шахтаря» правило виїзного гола скасували, тож на команд чекали екстра тайми. І наприкінці першого з них стрімка контратака Мудрика завершилася автоголом Агілара. 2-2, і «Шахтар» виходить в груповий етап Ліги чемпіонів, а Монако продовжить виступи в Лізі Європи УЄФА. Разом із «Шахтарем» вперше в історії до основного етапу найпрестижнішого Єврокубка вийшов «Шериф» Юрія Вернедуба. Молдавани після домашнього розгрому «Динамо Загреб» втримали нулі в Хорватії, а «Зальцбург» і вдруге переміг данський «Бронбю» 2-1 і вийшов до Ліги чемпіонів. Тож сьогодні о 19:00 за Києвом дізнаємося суперників наших клубів «Динамо» та «Шахтаря» в Лізі чемпіонів. Гірники потрапили до третього кошика, де точно не зіграють, зокрема, з «Аяксом», «Аталантою», «Лейпцигом», «Зальцбургом» та «Бенфікою». А ось «Динамо» може випасти один з цих суперників, адже кияни в четвертому кошику. Натомість «Динамівці» не потраплять в групу з «Міланом» чи «Вольфсбургом», які також у цьому четвертому кошику. Спонсор показу «Фавбет». «Фавбет» всередині гри. А мюнхенська «Баварія», яка також сьогодні дізнається своїх суперників у Лізі чемпіонів, розім'ялася в першому раунді Кубка Німеччини. Навіть фактично резервним складом мюнхенці познущалися з клубу Оберліги Бремера. Представник п'ятого за силою дивізіону Німеччини був битий на власному полі 12-0. Причому забивали за «Баварію» і відомі гравці, і представники далекого резерву. Одразу 4 м'ячі забив камерунський нападник Шупо-Мотінг. Також дубль оформив 18-річний француз Мусіала. По м'ячу провели Тільман, Сане, К'юзан, Сталісо, а також Варм, який вразив власні ворота. Забивши 12 сухих голів, «Баварія» з легкістю вийшла у другий раунд Кубка Німеччини, де і наступний суперник визначиться уже під час жеребкування. Еліна Світоліна вийшла до чвертьфіналу тенісного турніру в Чикаго. Українка таки виграла матч проти Фіони Феро, який через негоду розтягнувся аж на 2 дні, 2-6-4. Тепер перша сіяна українка зіграє проти ще однієї представниці Франції Крістіни Младенович. А на чоловічому турнірі Уінстон Сайлемі перша ракетка Пабло Карене Бусто також пробився до чвертьфіналу змагань з призовим фондом понад 800 тисяч доларів. Домінік Кьопфер з Німеччини пручався трохи більше години, безапеляційно програвши 2-6, 3-6. Наступний суперник Карену Буста – білорус Ілля Івашка, який декласував іншого німця Яна Ленарда Штруфа 6-2, 6-1.